Привіт! Сьогодні ми печемо сосиски в тісті. Для них у нас є 2 треті склянки молока, одне яйце, одна чайна ложка розпушувача, одна чайна ложка солі, 150 грам пшеничного борошна, 110 грам кукурудзяного борошна та, звичайно, сосиски. Трішки збили яйце, беремо кукурудзяне борошно, пшеничне борошно, сіль та розпушувач. Змішуємо. Та додаємо яйце. Поступово додаємо молоко і розмішуємо. Ось таке тісто у нас вийшло. Сосисочниця вже нагрівається, а ми тим часом нанизуємо сосисочки. Сосисочниця нагрілася. Ми трішки помазуємо її. І наливаємо по пів столової ложки. Сосиски в тісті готові. Їх у нас вийшло 12 штучок. Пеклися по 8 хвилин. Всім смачного! До зустрічі!